Та бавовна, яка відбувалася минулого тижня та, зрештою, продовжується на окупованому півострові, наскільки завдала суттєвих проблем ворогу в плані обсягів боєкомплекту, який вони тут стягнули? Дуже суттєвих. От якщо історія з Кримським мостом, вона більше така психологічна та політична, бо поки що вдалося підірвати його автомобільну частину, а власне постачання БК і техніки йде по залізничній частині. От вона тепер явно йде, скажімо, задача номер два. Я дуже сподіваюся, що її вже вирішують. А от склади дуже важливі. Це все були склади армійського та корпусного рівнів. Ну, в армії все ієрархізовано. От і склади, розмір складів пропорційний тому, яка частина з них має, власне, ну, всем так годуватися. От є відповідно склади батальйонного рівня, є бригадного, є дивізійні, армійські, корпусні. Так от, от те, що ми виносили в останні дні на півострові, це корпусний та армійський рівень. Тобто це те, звідки мінімум місяць має постачатися БК на рівень цілої загальновійськової армії. Ну, до речі, це можна було, навіть не знаю, не маючи цих відомостей, можна було побачити просто по тому, що, наприклад, склади під Джанкоєм горіли 4 доби. От 4 доби там детонувало. То можете собі уявити, скільки це тонн, власне, БК. Ну, і ще чомусь мало пройшло в наших медіа. Позавчорашня бавовна, вона взагалі була особлива. Зверніть увагу, сьогодні Одесу не кошмарили. Онікси. Саме так. Ми накрили склад оніксів для оцього так званого берегового комплексу «Бастіон». Саме звідти якраз кошмарили Одесу, Дунайські порти. Це не означає, що історія загалом закінчилась. Тобто в Росії онікси ще є. Але, по-перше, їх тепер треба знов привезти на півострів, бо на півострові не лишилось. Там був один їх склад, ми його накрили. От, а по-друге, вони все-таки всі лічені. Оніксів загалом було випущено десь там, ну, до 200 максимум. Це коштовна там, дуже, да, ракета? Там десь ну, до 1,5 мільйона вона коштує. Ну, для у росіян, власне, чи не найдорожча, ну, крім стратегічних. Так, ну, для Заходу 1,5 мільйона за ракету – це нормальна ціна, для Росії – це одна з найвищих, всі інші коштують дешевше. Це от Storm Shadow, який нам дали, от, це майже ідеальна насправді зброя, чесно кажучи, значно краще за Атакамса, але от в неї є нюанс. 2 мільйони одна ракета. І з цього витікає, і скільки штук їх нам дають, і тільки на якого роду об'єкти ми їх витрачаємо. Тобто це має бути об'єкт, який виправдовує 2 мільйони за один пуск. Ну от онікси, вони, як бачите, співставні. 2 мільйони Storm Shadow, 1,5 мільйона російський онікс. Ну а там на складі їх не один лежав. Вагнерівці у Білорусі. Все нові і нові з'являються відомості, як там розростається це наметове містечко, як уже зброя. Ну, базово, ваш озвучена цифра 6-8 тисяч очікувана. Ну, тобто поки що ще й половина не доїхала. Для чого? Ну, ми ж тоді ще заїхали з вами це обговорювали, нічого ж не помінялось. Що Лукашенко... Ну, як нічого не змінилося? Лукашенко там озвучив Путіну, що вони, мовляв, до Жешова хочуть прогулятися. Це все бла-бла-бла-бла, це все несерйозно. Не будуть вони ходити ні на який Жешов. Якраз в кого у вагнерів є чудовий досвід. Вони єдині в Росії, в кого є чудовий досвід прямого зіткнення з американською армією. От, якщо пригадуєте, в 18-му році в Сирії один раз російська влада їх просто злила, відхрестила, заявила, що наших там нет. От, ну і якби результат прямого бою росіян з американцями дуже показовий. 200 мертвих вагнерів, жодного мертвого американця. Вони це пам'ятають. Тобто не підуть вони ні на який Жешув, ні на яку територію НАТО. А Лукашенко просто вважає, що він собі набув преторіанську гвардію, яка в разі чого захистить його. І якщо українські, якщо білоруські добровольці з українського фронту вирішать піти додому. А на жаль, коли був цей короткий вагнерівський путч, хлопці з полка Кариновського, вони трошки поспішили. От вони тоді встигли прямо зранку того дня, виступили з заявою, що о, в Росії смута, ми тепер йдемо на Мінськ. Ну, на жаль, смута в Росії тривала всього кілька годин, от, а заяву Лукашенко почув. Тобто він вирішив, що йому потрібна сила, яка захистить в разі чого і від полка Каліновського, і на той випадок, якщо його власні силовики почнуть переходити на бік полка Каліновського та опозиції. І цю проблему він дійсно вирішив. У разі прямого зіткнення, ну, я не буду казати, що бійці Каліновського гірші за вагнерів, і в одних, і в других жорстокий досвід у цієї нашої війни. Але суто кількісно полк Каліновського значно менший за Вагнера. А якщо білоруська армія навіть почне переходити, ну то тут же є нюанс. Білоруська армія ніколи ніде не воювала.
А вагнери не просто воювали, це ті, що вижили в Бахмуті. То це вже такі дуже обстріляні. В цій ситуації, звичайно, Лукашенко дійсно вирішив проблему своєї безпеки з боку Білорусі. Власним коштом чи коштом російським? Гадаю, що власним. Гадаю, що якраз його змусили тепер за це платити. Ну, а що йому? Білоруські платники податків бідні заплатять, що робити? Утримуватимуть тепер вагнерівців, так, білоруси? Так, звичайно. Але він вирішив проблему саме своєї безпеки від Білорусі. А от хто тепер вирішить йому проблему безпеки від Вагнера, це вже зовсім друге питання. Uh-huh. Якщо завтра цим самим Вагнером з Москви надійде команда, що Лукашенко більше не влаштовує, а треба просто поміняти, поставити когось більш лояльного. Ну, знаєте, лихой полковник Уткін ледь було Москву нещодавно не взяв. То я гадаю, що резиденцію Дрозди він якось здатний взяти. І дуже сумніваюся, що лукашенківські силовики здатні його захистити саме від Вагнерів. Ну, це називається пригрів на грудях гадюку. От з одного боку він дійсно має собі претаріанську гвардію, але з другого боку це одночасно і охорона, і конвой. Ще одна тема цікава. МАГАТЕ помітило протипіхотні міни в буферній зоні між внутрішнім і зовнішнім периметром Запорізької атомної станції. І що? Помітили. А що ви хочете почути? Я не розумію. Помітили, повідомили. І а що ви очікуєте? А що ще може зробити МАГАТЕ, скажіть? Ну, нічого. Ну, от. Так на що ми з вами час витрачаємо? Що тут обговорювати? Ні, ну, просто дивіться, історія із Каховською ГЕС, з підривом її росіянам, вона якось пішла на спад в інформаційному просторі. Ніхто про це не говорить, ніхто там не веде розслідування, хоча це злочин світового масштабу, що матиме і матиме наслідки. От, власне, головне питання, як запобігти подібним діям окупантів на інших об'єктах. І тут, знову, величезне питання до МАГАТЕ, ну, виходить до її безсилості. От я хочу вас зрозуміти. Ні, я розумію вас як українку. А, нам хочете, щоб нам щось зробили? А, нам боляче, нам треба, щоб нам щось зробили. А давайте мізки включимо. А що вони можуть зробити? Який мандат у МАГАТЕ? У МАГАТЕ є війська. У МАГАТЕ є інструментарії впливу на Росатом, позбавлення мандату, вигнання із самої організації, з керівного складу. Ви смієтесь? Ну, чесно. Я питаю. Ні, так, ну, почитайте самі, не витрачайте час. МАГАТЕ – це ООНівська система, все, крапка. От там все абсолютно те саме, як, власне, в Радбезі ООН. Там держави-засновниці ООН мають право вето на будь-яке із рішень. Тобто без згоди Росії там ніяке таке... Ну, більш того, ну, навіть уявимо собі на секунду, неможливо. Росію виключили із МАГАТЕ. І що? Ну, от, і от багато з чого її вже виключили. І що? Ну, давайте просто приймемо як даність, що всі ООНівські структури, всі оці структури так званого міжнародного права, вони не мають своїх виконавчих механізмів. Тобто вони не мають важелів реального впливу. Вони розраховані на відносно цивілізовані держави, для яких позбавлення, скажімо так, клубного квитка щось та й значить. От, і вони абсолютно не розраховані на ситуацію, коли, по-перше, державі пофіг виключили її звідкись чи не виключили, і, по-друге, вони не розраховані на ситуацію, коли правопорушником випускає держава, постійний член Радбеза з правом вето. Ну, от просто не прописали взагалі цю ситуацію в 45-46 роках, коли створювали ООН. Це знову питання до колективної безпеки у майбутньому, так? Сам, і до реорганізації. От, це до питання про ООН 2.0, чи як вона там буде називатися, бо дійсно складається чітке враження, що от як після Першої світової війни створили Лігу націй, щоб більше війна не повторилась. Ну, після цього була Друга світова війна, яка показала, що Ліга націй не працює. Лігу націй розпустили, створили ООН. От мені здається, що нинішня війна показує, що от і ООН вже своє віджила, от потрібно щось наступне. Але це щось наступне, воно стане актуальним тільки після того, як ми виграємо цю війну. І тільки у випадку того, що, як, коли ми виграємо цю війну. Тобто фактично зараз наші хлопці і дівчата, які десь там підработили, наприклад, чи там беруть Старомайорське зараз, от вони фактично зараз вирішують не тільки долю України, але вони ж насправді вирішують і майбутню архітектуру взагалі світового порядку, майбутню архітектуру міжнародного права. Ну, а поки все відбувається в тій архітектурі, яка була закладена в 45-му році в Потсдамі, і ця архітектура для цієї ситуації виявилась абсолютно непридатною.
На жаль, щиро дякую, пане Євгене, за цікаву емоційну бесіду. Як завжди, раді вас бачити на каналі «Сейчас». Навзаєм, навзаєм, на все добре. Гарного дня. Навзаєм, Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів поширювати цей стрім. Цікава інформація, важлива, актуальна, тож якщо ви поширите її більше людей і зможуть побачити, залишайте свої коментарі, ну і безумовно ж підписуйтеся на канал «Сейчас».